Доброго здоров'я! В ефірі програма «Русинська родина». Я її ведуча Віра Ковулейницька. Наша творча група знаходиться в Ужгородському музичному коледжі імені Дезидерія Задора. Нас інтересує історія вокального відділу. Вокальний відділ був одним із перших із зачатку засновання Ужгородського державного музичного училища імені Дезидерія Задора, а з 2017 року Ужгородський музичний коледж імені Дезидерія Задора. Викладачі відділу зібралися в єдно, аби розказати історію і спомнити самих ізвісних випускників, котрі визнані не лише на Україні, а й у світі. У істоки вокального професійного образовання Закарпаття були представники різних європейських вокальних шкіл. Віра Ромашовська, Андрій Задор, Поліна Милославська, Валентина М'ячина та многі другі. Іменно вони стали першими педагогами заснованого у 1946 році вокального відділу. Яка величезна історія, красива, велика і наповнена великими різними подіями і випуском прекрасних вокалістів, співаків світового масштабу, рівня такого, що ними захоплювався і Європа, і Америка. І повім вам, що й це є результатом високої професійної роботи викладачів закладу, котрі здобули професійне і музичне образування в Західній Європі, Будапешт, Відень, Прага, так як Закарпаття туди входило до різних держав. Всі вокалісти не лише брали активну участь у формуванні молодого покоління закарпатських співаків, а й підвищували уровень розвитку вокального іскусства. Знаною постаттю була Віра Карлівна Ромашовська, сопрано, випускниця Тифліського музичного училища і консерваторії, Пражської консерваторії, скрипкового класу Віденської королівської і кайзерівської академії музики і виконавського іскусства та нової Віденської консерваторії Франчишека Ондржичка, вихованка кращих музикантів свого часу. У період з 1946 по 1948 роки Віра Ромішовська очолила відділ академічного співу Ужгородського державного музичного училища. Вона визнана в Європі скрипалька та співачка, яка об'їздила з концертними турне Німеччину, Австрію, Італію, Чехію, Францію, Південь Росії та Кавказ. Про Віру Ромішовську писали: людина сильної волі, феноменальних музичних здібностей, прекрасний організатор, ерудит, чудовий педагог і диригент. Вона всі свої уміння і талант спрямовувала на утвердження високих ідеалів музичного іскусства, впливала на активізацію концертного життя краю, а найголовніше – одіграла виключно важливу роль у професіоналізації музичної освіти регіону. Радянська влада зробила усе можливе, аби Віру Ромішовську забили. У числі ліпших вихованців Віри Карлівни була Оксана Левицька, яка в будущому возглавила вокальний відділ музичного училища. Для студентів вона була істинним образцем для наслідування. Справу фахового виховання співаків достойно продовжує Андрій Євгенович Задор, знакова постать у професійному вокальному іскусстві Закарпаття, талантливий співак і педагог. У 1947 році Андрія Задора було приглашено на посаду викладача вокалу в Ужгородське державне музичне училище. Тут він проробив 26 років, і цей період був розквітом його педагогічної творчої діяльності. Це могутня вокальна особистість. І з нього почався, я скажу, такий професійний рівень нашого вокального відділу. Тому що він, як ніхто, його попередників і далі, як ніхто з його дальніших послідовників, займався відшуковуванням молодих юних талантів, яких безпосередньо за ручку приводив сюди музичне тоді училище, сьогоднішній наш коледж. І з подачі його благословіння, як кажуть, вони вийшли великі люди вокалістів. Андрій Задор – це корифей вокального мистецтва на Закарпатті. Він здобув освіту в Угорській державній королівській академії імені Ференца Ліста. Навчався він у класі педагога Маргарет Вальтер, продовжуючи школу класичного італійського бельканто. І всі свої знання він привніс сюди. Він довгий час працював в нашому закладі, понад 26 років, якщо бути точною. Виховав
численних зірок міжнародного значення, серед них народна артистка України і Радянського Союзу Гізела Ципола, володар титулу «Найкраща Чіо-Чіо-сан світу», народна артистка України Марія Іванівна Зубанич, народний артист Росії Андрій Алексик і дуже багато інших, котрих можна безкінечно перераховувати, зірок світового значення. Він, по-перше, був дуже цікава людина. В нього ніколи не знаходилося якогось поганого слова як до своїх колег, так і до тих малих юних вокалістів. В нього завжди знаходилася гарна розмова, велася гарна розмова із студентами. Навіть я себе згадую, коли я прийшла сюди перший раз, як він дуже мудро, хитро поступив. Коли людина десь не збиралася, можливо, ставати професійним виконавцем, співаком, так собі легесенько взяв, забрав документи і сказав: ні, давай, ти вже лишайся у нас, ти будеш співати. Так було, наприклад, зі мною. Пішовши в один заклад медичний, я потрапила сюди. Він продовжував традиції класичного бельканту. Я думаю, що секрет полягав у його доброзичливості, в тому, що він справді вмів знайти ці таланти і виховати їх у правильному руслі. Він завжди запрошував на свої заняття всіх своїх учнів, дозволяючи їм слухати один одного і навчатися. Завжди підтримував їх. Він розумів, як добрий психолог, що справжні таланти не можна замикати у стінах класу, що їм потрібно виходити на сцену, дуже багато дозволяв їм виступати і турбувався про їхню подальшу долю, щоб вони продовжували професійне зростання. Уроки були безпосередньо дуже цікаві. Найперше вони починалися з дихальних вправ, далі йшли розпівки. Розпівки мали відпрацювати правильну подачу звука до філігранності. Поки не було зроблено цієї філігранної точки справжнього звуковедення академічного вокалу, до тих пір не закінчувалася та розпівка. Вона могла тривати 20 хвилин, півгодини. Ну і, звичайно, на твори. Артистизм виховувався, вироблявся з часом такими прекрасними викладачами, як Марс Григорович Панченко. Він дуже багато років працював, і з його зусиллями ставилися театральні вистави, як дуже багато роботи проводилося. За роки педагогічної діяльності Андрій Задор випустив із свого класу цілий ряд обдарованих співаків, які низько роблять і навчають у провідних консерваторіях країни. А ся має знана співачка Гізела Ципола, народна артистка України та СССР, солістка Київського національного академічного театру опери та балету імені Тараса Шевченка, лауреат всесоюзних та міжнародних конкурсів. Василь Штефуца, народний артист СССР, соліст ансамблю пісні і танцю імені Олександрова. Людмила Васильченко, народна артистка СССР. Андрій Алексик, народний артист Росії, соліст оперних театрів у Горькому, Челябинську та Львові. Петро Матій, народний артист України. Марія Зубанич, народна артистка України. Випускниця Ленінградської державної консерваторії імені Римського-Корсакова Поліна Антонівна Милославська, сопрано, много уваги присвячувала роботі дихання. Кантиленне виконання вдосконалювало в процесі розспівування та виконання вокалізів італійських майстрів. Уміла творчо налаштувати своїх вихованців на сценічний виступ. Роблячи в Закарпатському народному хорі викладачем вокалу, Поліна Антонівна постійно відвідувала зі своїми студентами репетиції колективу, де вони мали можливість знайомитися із професійним іскусством. Поліна Антонівна Милославська мене вчила співати професійно. Це були такі неповторені заняття і в школі, і в неї вдома. Вперше в неї вдома я
Познайомилася по портрету з Петром Петровичем Милославським. Почула про закарпатський хор неймовірні історії, тому що вона сама співала в закарпатському хорі в молодості, коли керував Петро Петрович. Про всі гастролі, як вони їздили. Спочатку на підводах, на возах, на грузовиках відкритих по Закарпаттю. Потім перші поїздки по Україні, ще післявоєнні, все в розрусі, як вони там не хватало на їжу, та йшли газовану воду по 1 копійку перед концертом, пили по 3-4 стакани, щоб дихання було на що перти. Вище згадані викладачі Ромішовська, Задор, Милославська, Мячина є засновниками вокального відділу Ужгородського державного музичного училища імені Дезидерія Задора. Валерія Аладарівна Глодан-Кіш, лірична сопрано. За національністю була мадяркою. У 1947 році вона стала студенткою вокального відділу Ужгородського державного музичного училища імені Дезидерія Задора. Після закінчення навчання в училищі її було запрошено на посаду солістки Угорської концертної бригади Закарпатської обласної філармонії, де вона робила з 1951 по 53 роки. Прагнучи постійного професійного зростання, Валерія Аладарівна стала студенткою вокального факультету Львівської державної консерваторії. Після закінчення навчання повернулася до Ужгорода, де продовжила робити на посаді солістки Закарпатської обласної філармонії. З 1966 по 1992 роки Валерія Глодан почала робити викладачем вокалу в училищі. Серед найбільш талановитих вихованців Валерії Аладарівни народний артист України Степан Гіга, заслужена артистка України Надія Копча, заслужений працівник культури України Надія Підгородська, лауреат обласних премій імені братів Шерегів та Дезидерія Задора Юстина Дідик та визнана в Європі оперна співачка Георгіна фон Бенца та многі другі. Глодан, Кіш Валерія Аладарівна. Це була безпосередня учениця Андрія Євгеновича Задора. Вона з перших випусків Андрія Євгеновича Задора. Вона була дуже гостра на язичок, така угорка і дуже з гумором, з почуттям гумору, весела, життєрадісна. У неї робота кипіла в повному розумінні того слова, там не можна було нічого. Вона могла посварити, але могла дуже гарно і похвалити. Випускниця Ужгородського державного музичного училища імені Дезидерія Задора Оксана Олексіївна Левицька, лірико-колоратурне сопрано, здобула вищу вокальну освіту в Одеській державній консерваторії імені Нежданової і прибула на роботу до Ужгородського державного музичного училища. Під час роботи в училищі Левицька досягла великих успіхів у педагогічній роботі, брала активну участь у професіональному становленні молодих фахівців, займалася громадським життям та естетичним вихованням молодежі. Вона скерувала на професійний шлях більше 30 співаків. Серед них народний артист України Петро Матій, народна артистка України Клара Лабик та многі другі. Естафету перехопили випускники Львівської, тоді ще Державної музичної консерваторії. Це були Георгіна Василівна Бухорська, Оксана Олексіївна Левицька, до речі, котра так само займалася виконавською діяльністю і багато виступала з ним разом. Збереглися цікаві афіші в архівах Закарпатської обласної бібліотеки. В неї була дуже хороша школа вокалу. Вона гарним педагогом була, вона є вчителькою Петра Петровича Матія. Це вже говорить само за себе щось. І дуже приємна, мила людина. Непростим був творчий шлях Георгіни Василівни Грабар-Бухорської, яка походила із стародавнього заможного роду закарпатських аристократів Грабарів. Реалії радянської доби були жорстокими для співачки, та, незважаючи на численні утиски з боку тодішньої влади, вона досягла високого уровня в обраній професії. Виняткові природні вокальні дані виявилися під час роботи у Закарпатському народному хорі. Пізніше їй предложили здобувати фахову освіту у Львівській державній консерваторії. 15 августа 1959 року співачку прийняли на посаду солістки в Закарпатський народний хор. Керівником колективу був тоді хоровий диригент, композитор, народний артист України Михайло Кричко. Грабар-Бухорська.
прийшла з консерваторською освітою. Це була перша ластівка у Закарпатському хорі, людина, яка прийшла з вищою освітою у Закарпатський хор. Ну як же, народний хор, примітивний спів. Людина прийшла після арії, після оперної студії, після якихось оперних сцен прийшла. І знаєте, ця людина справді високо освічена. І ще із хати, і ще батьки її виховали, мови знала, грала на фортепіано. Це була аристократична людина з походження, духовного аристократизму. І прийшла в Закарпатський хор. І яким вона духом дихала у цьому хорі. Вона нікому не показала, що вище їх всіх, вона має вищу освіту. Вона нікому не показала, що ви тут хтось такий, а от я. А коли включилася в репертуар і прийняла кілька пісень, і почала співати, всі бачили, да, серед нас майстер. Але цей майстер ніколи не дала почути, що вона може вище за когось. З листопада 1973 року Георгіна Бохорська почала викладати вокал в Ужгородському державному музичному училищі, а з сентября 1986 року возглавила відділ академічний спів. Георгіна Васильівна Богорська. Прекрасне, чудове контральто. У неї звучали низькі голоси, вона вміла дуже гарно провести урок, дуже вміла гарно підготувати студентів, і вони в неї звучали просто божественно. Бо що правда, це правда. Георгіна Васильівна походила з аристократичного роду Грабарів, і я думаю, що цим багато чого сказано про неї як про людину. Вона була надзвичайно витонченою людиною, яка ніколи не хизувалася своїми знаннями, але ділилася ними. В її долі так само велике значення відіграв Андрій Євгенович Задор, котрий запропонував їй навчатися у Львівській державній музичній консерваторії. Він познайомив її з Миколою Філаретовичем Колесою. Вона надзвичайно яскраво проявила себе там і навіть була запрошена на посаду солістки оперного театру і деякий час працювала там як стажист, але після того через сімейні обставини повинна була повернутися в Ужгород. І ця внутрішня культура і високий професіоналізм допомагав їй не тільки на посаді солістки Закарпатського обласного хору, але і так само і на викладацькій роботі. І всі свої знання вона передала своїм учням. Я пригадую прекрасну викладачку Георгіну Васильівну Бохорську, унікальна жінка. Жінка, яка завжди вміла знайти потрібні слова як для студентів, так і для викладачів. Вона вміла підтримати, вона давала ту наснагу, давала відповідні якісь, давала енергію, з якою можна було творити. З ними ми організовували різні такі вечори поезії, вечори і вокалу, і поезії. Наталія Миколаївна Куклишина присвятила вокальному вихованню молоді більшу часть свого життя, невтомно й самовіддано працюючи на посаді викладача та ілюстратора училища. Об'ємний голос широкого діапазону, лірико-драматичне сопрано дозволив Наталії Куклишиній вже в училищі виконувати складні вокальні твори. З 1968 по 69 роки Наталія Куклишина робить артисткою заслуженого Закарпатського народного хора. З 1981 року Наталія Куклишина почала викладати вокал в Ужгородському державному музичному училищі імені Дезидерія Задора. Не менш інтенсивно співачка займалася власною виконавською діяльністю, готуючи сольні концертні програми. Много років Наталія Куклишина возглавляла відділ академічний спів у Ужгородському музичному училищі. Я щаслива, що я мала можливість попрацювати із Наталією Ніколаївною Куклишиною. Людина надзвичайно відповідальна, дуже емоційна, така толерантна. Вона вміла розкрити талант, вона вміла давати надію для кожного студента. Вона була дуже грамотна, чуйна і дуже послідовна у своїх діях, така і відповідальна. Це завідувачка була з великої букви. Як я кажу, що хто в нас такий є, це Наталія Миколаївна. Її методика викладання в чому була особлива? У неї було багато ніжності у веденні урока, в неї ніколи не було якоїсь грубого звертання чи ще якось. Вона завжди дуже толерантно, вміло вела урок,
підходила до кожного також студента індивідуально і давала можливість розкритися тому голосові, як має бути. Якщо говорити про Наталію Миколаївну, то я з теплом згадую наші уроки, наші заняття по вокалу. Завжди було дуже цікаво, вона завжди дуже цікаво розказувала, показувала. І саме вона познайомила мене з академічним співом, саме із постановкою, розказувала нам про різні техніки, про дихання, про основи. Світлана Іванівна Безлєва, колоратурне сопрано, присвятила викладацькій та виконавській діяльності в Ужгородському державному музичному училищі 18 років. Серед студентів-випускників Світлани Іванівни оперна співачка Мар'яна Гаврилко, солістка Київської опери Галина Григорчак. Світлана Іванівна Безлєва, котра була солісткою так само Харківського оперного театру, і мало хто знає, що вона теж пропрацювала там понад 20 років, колоратурне сопрано. Цих людей я вже застала і так само можу подякувати їм за підтримку, тому що коли я навчалася тут, я навчалася в класі педагога заслуженої артистки України Оксани Ільницької, Хархаліс, але і вони так само дуже мені допомагали і тоді, коли я була студенткою, і коли прийшла працювати на відділ. Низький відділ академічний спів Ужгородського музичного коледжу імені Дезидерія Задора визволяє заслужений працівник культури України Надія Миколаївна Подгородська, котра присвятила вокально-освітню та виконавській діяльності велику частину свого життя. Низька Надія Підгородська – педагог з великим досвідом. Найбільшим досягненням Надії Миколаївни є виховання лауреатів міжнародних та всеукраїнських конкурсів. У нас панує дружня атмосфера, ми підтримуємо один одного в найважчі моменти. Ми знаємо, коли треба допомогти, як підтримати. Ми вміємо працювати, тобто у нас хороший дружній колектив. Надія Миколаївна нам всім допомагає, вона підтримує нас, вона вчить нас. Вона вчить нас не просто технічним якимось якостям, вона вчить нас відчувати цей твір, проживати його, пропускати через себе. На конкурсах дуже часто я відчуваю саме ту підтримку і від викладача, і від моїх сокурсників, які ми дуже стараємося друг друга підтримувати, щоб не хвилюватися, коли виходимо на сцену, і щоб не розчаровувати Надію Миколаївну. Для мене це, як і для всіх, надзвичайний досвід. Також це спілкування з учасниками конкурсу, з журі, з тими, хто оцінює наш спів. І це досвід у тому, як ми слухаємо наших колег, наших конкурентів. Велика конкуренція також є, і це дає нам великий поштовх до самореалізації та самодосконалення. Світлана Васильівна для мене відкрила світ музики по-новому, зовсім новий світ, який я до цього часу зовсім не знала. Я не розуміла багато чого, вона багато чого мене навчила.
стіни цього закладу, зрозуміла, що це є дуже високопрофесійний і дуже сильний заклад, в якому працюють дійсно професіонали, в яких я також маю чого повчитися. Прекрасний колектив. Студенти у нас дуже хороші, так, студенти старанні. Низьки на відділі академічний спів роблять многі талантливі співаки, педагоги, котрі допомагають молодим обдарованим співакам удосконалювати свої вокальні дані і понести у світ великої вокальної іскусства.